Будівництво та експорт товарів у Україні зростають. Якщо порівняти з 2017-м, галузь будівництва показує приріст у 6%, а продаж продукції за кордон зріс майже на 13%. Найбільшим викликом для економіки надалі залишаються величезні борги – 50 мільярдів доларів. Якщо мова йде, наприклад, що всі місцеві бюджети – 188 мільярдів, то тільки на обслуговування зовнішніх і внутрішніх боргів, державного боргу, ми маємо витратити 188 мільярдів. Це колосальний ресурс. Голова уряду також визнав, що не всі програми державної підтримки працюють добре. Наприклад, допомога фермерам фактично провалилася через бюрократичні перепони.